На початку 2018 року Ужгород сколихнула новина. На вулиці 8 березня невідомий облив кислотою 27-річного місцевого мешканця. У потерпілого серйозні ушкодження обличчя. Він частково втратив зір і переніс кілька операцій в Одесі. Днями працівники обласного управління карного розшуку спільно зі слідчими спеціалізованого відділу слідчого управління Закарпатської поліції заявили, підозрюваного знайдено. Встановлено особу, яка підозрюється у завданні умисного тяжкого тілесного ушкодження потерпілому. Це 20-річний житель міста Ужгорода, сам він уродженець Тячівщини, навчається в Ужгороді. За попередньою інформацією, злочин стався на ґрунті ревнощів. За процесуального керівництва прокуратури області слідчими оголошено підозру фігуранту справи у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України, це умисне тяжке тілесне ушкодження. Санкція статті передбачає позбавлення волі на срок від 5 до 8 років. У поліції кажуть, план зловмисник продумав добре, придбав сульфатну кислоту через мережу інтернет в іншій області. З постраждалим домовився про зустріч, мовляв, йому потрібна страховка. На узгоджене місце прийшов закутаний у шарф, плеснув кислоту в лице потерпілого й утік. Майже через рік після інциденту Михайло потрохи оговтується від пережитого. Нам вдалося зв'язатися з ним, каже, бачить на 80% на одне око, на інше на 20%. Повного відновлення зору, за словами лікарів, очікувати не варто. Чоловік пройшов курс лікування в Одесі, але реабілітація все ще триває. Ще буде, я думаю, не одна поїздка в Одесу. Ще буде їх декілька, але, я кажу, перше припадає десь на весну. Повернення, воно може ще на декілька відсотків вискочити наверх, але повного зору не буде. Як мені сказали лікарі, повного зору на ліве око не буде. І так добре, що воно функціонує як орган. Зараз правоохоронці вирішують питання обрання міри запобіжного заходу фігуранту справи у вигляді тримання під вартою. Слідство у справі триває, з'ясовуються всі обставини цього резонансного злочину.